Оксана Собко пише статтю до Вікіпедії вперше. На запрошення бібліотеки погодилася охоче. Вона працює науковим співробітником музею історії міста Хмельницького, тож сподівається, що такий досвід знадобиться їй у роботі. Протягом тижня планує написати не одну, а кілька статей, присвячених почесним громадянам міста. Дуже прикро, коли про багатьох українців, які того заслуговують, немає матеріалів. От, ми їх повинні віднайти, відповідно оформити. Ну, бажано, звичайно, щоб була фотографія, і заповнювати білі плями історії. Написати статтю до Вікіпедії можна і вдома, але у книгозбірні для цього створені кращі умови, запевняє директор Хмельницької обласної наукової універсальної бібліотеки Катерина Чабан. Тутешні працівники зможуть допомогти усім, хто буде вперше писати до енциклопедії. Вікіпедія – це електронний ресурс, і тут треба вміти зареєструватися, знати, які критерії до електронного ресурсу, як розмістити цю статтю, як посилання на гіперпосилання зробити, як завантажити ілюстрацію, яку ілюстрацію завантажити. Тому є от такі нюанси, і саме навчити їх – саме покликані працівники бібліотеки. На запрошення бібліотеки долучитися до конкурсу відгукнулися краєзнавці та науковці. Сергій Шпаковський – один із них. Каже, що написання таких статей популяризує історичну спадщину. Саме я буду писати за садибу Собанських Патонів, тому що вона перебуває станом на сьогодні в аварійному стані, маючи унікальну історію, пов'язану з видатними іменами Собанських, поляків та патонів. Знаємо, це теж рід, який вславив науку не тільки України, а й всесвітню. Писати статтю можна протягом тижня, каже заступник директора бібліотеки Олена Баворовська. До 25 березня учасники конкурсу можуть допрацьовувати і редагувати свою роботу. Якщо хтось ще має бажання, то протягом цього періоду ви можете прийти і за допомогою наших фахівців представити власну статтю у онлайн-мережі онлайн-енциклопедії Вікіпедія. Переможці відкритого змагання із написання енциклопедичних статей визначатимуть у номінаціях «Найкраща Вікі-стаття», «Найкраща поліпшена Вікі-стаття» та «Найактивніша бібліотека». Наталя Захарчук, Олександр Горішевський. Новини Поділля-Центр.